До мукачівських лікарів реанімаційне відділення доставили 13-річну школярку. Як з'ясували медики, у дитини діагностували алкогольне отруєння важкого ступеню. Крім цього, у крові виявлено кокаїн. Як стало відомо, наркотики та алкоголь вживалися в колі однолітків. Швидка привезла, алкогольне отруєння і переохолодження. Стан був важкий. Так і написано в історії було, дитині 14 років ще лише мало бути, десь там не помню, якому місяці. Промито шлунок, проведена внутрішньовенна інфузія. Дитина була спутана у свідомості, але така спутана свідомість була. Де неповнолітня могла взяти кокаїн, хто схиляв її до вживання, а також де придбали алкоголь, наразі встановлює поліція. Винним особам у схилянні до вживання наркотиків загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. За даним фактом у поліції проводиться перевірка. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 315 Кримінального кодексу України. Це схиляння до вживання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене щодо неповнолітньої. Попередньо дитина зараз у задовільному стані. У рамках провадження будуть встановлені всі обставини цієї події. Паралельно із цим відкрили ще одне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання або збут наркотиків. Психологи кажуть, для того, щоб дитина не вживала наркотики, необхідними є гармонійні стосунки в сім'ї. Важливо, щоб вона почувалася потрібною та бажаною. Якщо підлітків не задовольняє реальність, аби втекти від неї, вони починають вживати наркотики або алкоголь. Є такі, що діти, що більше схильні, є що менше. Більше схильні діти, ті, що пережили, можливо, навіть у віці до 7 років, якусь таку психологічну травму, чи були свідками якоїсь трагічної події, аварії, чи були об'єктами насильства в сім'ї, емоційного, фізичного насильства. За різними підрахунками, п'ята частина всіх наркозалежних – це школярі, а більше 50% – молодь до 30 років. Наркоманія молодшає. Кілька років тому до чверті українські школярі віком 13-16 років вживали наркотики хоча б раз у житті. Сьогодні наркотики пробують вже й 10-річні діти. Підростки часто діють просто на авось. І такому, як употреблення різного виду психоактивних веществ, вони відносяться дуже легкомисленно. И думаю, что в любой момент могут прекратить это. Но когда появляется физическая и психологическая зависимость, то прекратить употребление очень тяжело. Один із важливих чинників впливу – канали розповсюдження наркотиками вже не торгують у підворотнях. Точніше, можливо, торгують, однак призвичайлись до тенденцій сучасності і без ризику бути пійманими. Збувають наркотики через додатки для спілкування. Теперь мы можем видеть на объектах инфраструктуры нашего города, Мукачева, Ужгорода, различные надписи, наркорекламу. И если раньше, когда традиционно продавались наркотики, был ограниченный доступ к этому веществу, потому что он передавался с рук в руки, то теперь вещество может купить любой человек, любой гражданин Украины, у которого есть гаджеты, у которого есть доступ к интернету. И без проблем 12-летний, 40-летний, то есть в любом возрасте можно сделать, осуществить такую покупку. Тож чому наркотики зараз доступні тільки в один клік – питання відкрите. Проблема наркоманії не виникає через наркоділків. До заборонених препаратів дітей штовхає не лише їх доступність. Кроком до того, щоб спробувати наркотики, стає банальна нудьга, коли підліток або дитина не має чим себе зайняти та відчуває брак уваги. Він шукає щось нове у різні способи. На жаль, іноді вони є небезпечними.